Черговий запуск ракети Північною Кореєю різко засудили Сполучені Штати, Японія і Південна Корея. Вони закликали Росію і Китай негайно вжити заходів і вплинути на Пхеньян. Нагадаю, сьогодні Північна Корея запустила балістичну ракету в напрямку Японії. Вона пролетіла над японським островом Хоккайдо і за 9 хвилин впала в Тихий океан. Ракета піднялася на 770 кілометрів і подолала 3700 кілометрів. Це найдовша траєкторія за всю історію пусків КНДР. В Японії спрацювали сирени, влада закликала громадян сховатися в укриття. На вимогу Сполучених Штатів і Японії вже сьогодні Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання.